Путін вимагає посилити захист залишків Чорноморського флоту Росії від українських далекобійних ракет. Злякався дід. Боїться за свої кораблі і аж ніяк не за своїх матрьошек чи за наших українців, які живуть в окупації на півострові. А ось в таких умовах відпочивають болетяні туристи, які їхали на курорт, а приїхали на військову базу. Кафе обкладене мішками з піском. Тому що рашисти знову прикриваються цивільними, як живим щитом. Вони ставлять свої системи ППО поруч з пляжами, щоб потім було те, що ви бачите на екрані. У що перетворився наш Кримський півострів за 10 років російської окупації, зараз побачимо. Путін обіцяв кримчанам туристичний бум і шалені інвестиції. Та натомість перетворив окупований український півострів на військовий полігон. Ось як виглядає кримський курортний сезон 2024 очами лаптіногих туристів. На прекрасні пляжі у мирному та штормовому їх не пускають. Спочатку спецоперації ці пляжі були обмежені для відвідування. Зараз всіх цікавить, як справи цього року. Приїхавши в селище Мирне, я побачив, що тут порожньо, закриті торгові ряди, які підтверджують, що селище зустрічати гостей не готове. Центральний пляж закрили. Поспілкувавшись із місцевими, я дізнався, що для пляжу виділили один маленький клаптик, до якого треба йти такою ґрунтовою дорогою. У штормовому аналогічна картина. Все порожньо. Пляжі закриті. В Євпаторії, де зазвичай яблуку ніде було впасти, пляжі напівпорожні. Ми в Фаросі. Друзі, ми у Форосі. На ринку, де нікого немає. Взагалі. Я приблизно розумію, чому. Почнемо огляд із кафе «Софі». Порожній ринок, де раніше кипіло життя. А це коктебель. На жаль, показати курортний рух не вийде, тому що всі заклади ось там, там, там. І там всі зачинені. Я взагалі шокований тим, що коїться. Тут був фонтанчик, він не працює. Ось життя якесь. Теплиця. Народу ніякого. Дивіться, ось пляж. Глибинних в коментарях аж пробило на проукраїнську ностальгію. Були в 11-му році в Коктебелі, при Україні. Ціни – копійки, шикарна природа. Все було прекрасно. Народу повно. Як було прекрасно. Ну, було та спливло. А знаєте куди? В рідну гавань. Ура! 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 Оцей дід путіноїд теж у 2014-му уракав за Крим наш. І досі так боїться свого недовизволителя, що не сміє ні на що пожалітися. От подобається, мабуть, цьому невіженому жити не на курорті, а на полігоні. Якби я вірив у Бога, я б сказав, що він даний Богом. Пощастило Росії з Путіним. А те, що до нас тут навідуються безпілотники, то неважливо. Боже, яке навіжене! Діряве скрепне ПВО путінозаври дружно виправдовують так, як навчили по телевізору. Очень страшно. Страшно, дуже страшно. Треба не допускати. Треба бити, бити і бити. Вони ж українці хитрі. Зброю і людей в одному вагоні пускають. А наші не хочуть їх бити. Тим часом на колись прекрасних курортних пляжах путінські зелені чоловічки риють окопи. Ось, дивіться, про який сезон може бути мова? Який сезон може бути після анексії і так званої СВО? Ну, ось такий. А це окупований Севастополь. Окупантам не шкода своїх же російських відпочивальників. Присусідили до пляжу військову базу і навіть сигнал повітряної тривоги не вмикають. Місцеві ділки спокійно продовжують катати туристів на бананах, запевняючи, що то не вибухи, а святковий салют на честь Дня Нептуна. Вон глибинна відпочивальниця прям вразилася таким сервісом. Страшновато, тому що це зовсім близько. Коли їхали, то не думали про це. Не думати – це дуже по-російськи. Їх до цього привчають ще з казок про дурників Іванушок. Вовків боятися до лісу не ходити. Якщо вже приїхали, то будемо відпочивати. Ця жіночка явно наслідує поведінку ідіота із фільму про тупих братів. Я залишаюсь! Я буду тут жити!
Глибинні тим часом у коментарях гнівно бухтять. Чого це пляж не убезпечили і навіть на гучномовцях з тривожною сиреною зекономили. А Путін що? Голову в пісок запхав і вирішив відмовчуватися щодо вибухів у Севастополі. Але пропагандисти потроху почали скиглити. Зачем нам в этом случае, как... Навіщо імітація мирного життя? Навіщо нам дітей у Крим возити? Звісно, це війна, і вона набуває все більш нещадної форми. Ну треба чимось жертвувати? Я розумію, є питання матеріальне. Напевно, менше туристів буде, менше грошей. Після початку путінської так званої СВО потік руссо-туристів до окупованого Криму впав вдвічі. Взагалі не хочу їхати. Взагалі не хочу їхати з Криму. Залужте. Як тут класно, як у своєму будинку жили. Настільки все душевно. А немає думок виїхати куди-небудь, де тихіше? А де зараз тихіше? Може й до нас прилетіти, і в інші російські міста? А у соцмережах тепер найпопулярніші відео із заголовками на кшталт «Крим 2024. Чи безпечно сюди їхати?» Якщо ви берете місце відпочинку, приміром, селище курортне, або місто якесь, де поруч є якісь військові об'єкти, то є завжди ймовірність, що якісь складнощі можуть з'явитися в процесі. Тому майте на увазі, що від цього не застраховані. Та тільки-но оцей недоблогер склав підбірку так званих локацій без перельотів, ще й карту намалював, і як йому вже відписали – карта твоя. Ні про що. В Алушті був приліт днями. На 100% ніхто не застрахований, на жаль. Дай Бог усім відпочити цього літа і живими та неушкодженими повернутися додому. Миколо, про безпеку Алушти вже не актуально. 23 травня близько 22 години в Алушті прогриміло понад 10 вибухів. І багато швидких із сиренами промчали недалеко від нашого санаторію «Блакитна хвиля», де я в цей час відпочивала. І попри все, недоблогери-пропагандисти вперто зазивають до окупованого Криму гори відпочивальників. Це спеціально для тих коментарів, які під минулими відеороликами заспамили все. Олександр, де люди? Крим спорожнів, нікого немає. Але і тут у коментарях ентузіастів обмаль. А в Севастополі сьогодні прилетіло. І прямо на пляж. Може, краще попереджати людей про небезпеку? А то якось негарно виходить. Але трапляються і геть навіження. Я була в цей час в Алушті. Так, потрапила у санаторій, який будували. Я дуже рада, що відпочила у цьому прекрасному місці. Приїхала красивою, щасливою, із новими силами та чудовими враженнями. Ну, а це вже, як то кажуть, клініка. До речі, про медицину. Оця парочка блогерів-почекунів хвалилася, як після окупації їм добре живеться. І лікарні в них є, от тільки нормальні ліки позникали. Все безплатно. Нам доступні ліки, ну, звісно, які є в наявності. Є в наличі, через санкції, звичайно, є якісь збої, перебої, утримання. А глибинні у коментарях лютують. Хіба ж у Криму колись медзакладів не вистачало? А чого у них на болотах все позачинялося? Трохи сумно чути ці класні новини в рамках незрозумілої політики нашого Мінохорони здоров'я, яке закриває незліченну кількість пунктів, у яких люди могли отримати допомогу у глибинці. Ми раді за вас, що у вас все добре. Ось тільки в російській глибинці досі світло з перебоями і печі опалюють дровами, які цілий статок коштують. А країна то одна, але ніби у вас інша країна, на жаль. Наївні лапті не розуміють, що Крим – це не просто улюблена путінська вітрина, але й місце для розпилу конячих федеральних бюджетів. Послухайте, як вони лише один пам'ятник в окупованому Севастополі невтомно будували. Його не змогли реалізувати з 2016 року. Тільки за дорученням Путіна, яке реалізувалося тільки торік, його у повному обсязі збудували, цей пам'ятник. Це ж як треба розпилювати бюджет, щоб майже 10 років ставити один монумент. І ще одна золота жила для розпилу грошей – так званий благоустрій. Газони, лавки, фонтани та бруківка – ну, це любі друзі усіх навколо владних корупціонерів. А ті, в кого Путін головного мозку, дуже сильно пишаються, наче нано диво, яке їм встановили.
Іти приємно. Іти приємно. Нові лавки, вказівники, гойдалки. Все круто. Зони відпочинку. Не знаю. Є любителі того, що раніше було, як завжди. Вони кажуть, ой, раніше було краще. Хоча я теж за фонтан із чашею. Але ось цей сухий фонтан мені теж дуже сподобався. Ну ви зрозуміли. То пам'ятник 10 років ваяли, то замість кращого фонтану гірший звели. Розкрадають все, що бачать. От і знаменитий Форозький парк пішов на розпил. Он що місцеві кажуть. А ви в курсі, що поліція ходила по квартирах місцевих жителів і залякувала їх? Люди виходили на мирний мітинг на захист парку, а їх називали екстремістами. Скільки місцеві жителі записували звернення президенту? Нуль реакції. Це і є справжнісінька окупація Криму. Хочуть відібрати парк у людей остаточно. Аксьон обожився, що у парку не буде ніяких готелів. І що у підсумку? Де ви, місцеві блогери, були, коли парк вирубували? Скільки дерев реліктових, ялівців знищили заради готелів і табору? Пів парку понівечили будівлями. Страшно цим пристосуванцям стало лише тепер. Але ж як божевільні кричали 10 років тому. Ура! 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 Тоді Путін придумав завести на окупований півострів не до казаків, які виконували роль гауляйтерів. Нам можна було робити все. Якщо виникало якісь негаразди з цивільним населенням, застосовувати силу на свій розсуд, затримувати, заламувати. Українці намагались нападати, але ж на блокпостах траплялись і п'яні, і дурні. Нам казали, армія не може себе скомпрометувати. І одразу ж почалися репресії проти кримських татар. Ось головорізи з так званої самооборони ведуть активісти Рішата Ахметова і силоміць садять в автівку. Батько трьох дітей вийшов на одиночний пікет у підтримку Єдиної України. Згодом його замордоване тіло було знайдене посеред поля біля села Землянична. Всього з 2014-го на півострові зникли безвісти більше 15 таких активістів. 27 людей загинули, майже 200 кримських татар незаконно засуджені за буцімто екстремізм. Вранці 5 березня 2024 року в Бахчисараї обшукали будинки 10 кримських татар. І мама Мустафаєва затримали. Хотіли двері виламати, не дали толком одягнутися, поводилися дуже грубо. Грубіянили, кричали, дітей налякали. Ось сюди вони підклали дві книжечки, які в Росії вважаються забороненою літературою. Просто підкинули. Рустему Усеїнову місцеві гауляйтери зруйнували дім, помстившись за його проукраїнську позицію. Росія не відмовилася від своєї традиційної політики. Крим без кримських татар. І буде прагнути до цього, на жаль, і надалі. Але я думаю, що це нас не зламає, а молодь нашу зміцнить у розумінні того, хто є хто сьогодні в Криму. Отакі жахи окупанти намагаються прикривати своїми недофонтанами, достославними лавочками та озелененням. Більше вони піаряться лише на збудованих дорогах. Але навіть місцеві почекуни вже вкурили, що із ними не все так однозначно. Дороги. Річ у тім, що велике значення чомусь надають дорогам. А от я проходжу по набережній. Все таке погане, який асфальт, які дірки, який бруд. І в місті самому, вулиця Маяковського, дороги розбиті. У центрі міста можна було би і зробити. Ну так тому, що траси набудували для нападу на Україну, щоб зброю та військову техніку ними доправляти. Для того, щоб вбивати, а не для того, щоб людям жилося краще. Звісно, є питання до постійних дороблень, перероблень доріг, особливо у мене на районі. Трасу Таврида, яку окупанти наспіх будували із прицілом на подальшу військову експансію, місцеві називають дорогою смерті через рекордну кількість фатальних ДТП. Прочитати вказівники можна тільки з мінімально близької відстані, тому що вони дуже маленькі і дуже близько до повороту. А якщо ви потрапляєте в туман, то взагалі краще їхати за приладами. Нічого ж не видно. Водії скаржаться, що на подібній трасі мають бути нормальні розв'язки та естакади, а не банальні світлофори. Та ось цей будівельник пояснює, як ліпили чергову путінську забаганку. Її взагалі було зроблено не на якість, а на швидкість. Робили прошарок із глини. А ми знаємо, що глина пливе під час дощу і сохне під час спеки. І все руйнується швидше, ніж асфальт, який постелили. В жертву трасі смерті окупанти принесли будинки, дачі кримчан та древні кургани, зрівнявши їх із землею. І що найстрашніше,
численні людські життя. Згадаємо аварію, коли водій в Севастополі вдарився в каток, який просто був не підсвічений. Питання до будівельників: чому ця ділянка не була ніяк освітлена? З обіцяним економічним дивом щось також не склалося. Он як бідкається ще один затятий почекун. Ну, понятно, що там. Зрозуміло, що у 14-15 рік ми взагалі пережили всяке. Блекаут цей, свічка, піч і дах над головою врятували ситуацію. Не було нічого, бо ті тільки пішли, а нові ще не прийшли. Ми 2 роки жили без влади, без жодних послуг. Коли поламалася машина, ми не могли замовити запчастини, бо ще не налагодилися логістичні ланцюжки. Але ж терпіли, сподіваючись на неіснуючі великі російські пенсії і зарплати. А деякі так взагалі ну таку єресь несуть, не гірше, ніж на пропагандистських ток-шоу. Мене дитиною подарував Хрущов Україні за свої гріхи, які він у 30-х роках творив. А я тепер хочу повернутися туди, де я була господинею цієї великої країни. Ну і нарешті оці хазяйки дотерпілися до космічних цін і до безгрошів'я. Коли все починалося, я думала, що Україна піде і буде краще. Але я ніколи не думала, що опинюся через 10 років. Ось як ми докотилися до такого життя. Дуже тяжко жити. Дуже важко жити, дуже. Мені здається, я за України більше отримувала грошей, ніж за Росії. Спочатку була така ейфорія, а потім вже пожили і зрозуміли, стільки питань з'явилося і бюрократичного плану. Ну, мене завжди неприємно вражали московські ціни на продукти в Криму. Зараз це змінилося? Після ковіду сюди ринула вся та сама публіка, яка раніше зимувала в Індії, Таїланді та Балі. Вони сюди приїхали, скупили все, до чого дотягнулися, сільгосп землі, здерли ціни на землю, на послуги. Ціни злетіли до московських. Це ще й питання ціноутворення, адже немає тих, хто може їх оплатити. А потім починається СВО і їх як вітром здуло. Їх не стало взагалі. А ціни залишилися. А те, що позакривалися туристичні напрямки, а ті, що є, наладан дихають? Ну, Крим отримав перепочинок і перезавантаження. Потрібно з Криму вичистити дух Анапи. Порівняю з кубанськими курортами, коли туристи еті кричать «Тагіл!». Ти диви, Крим наш йому подобався, а російські бидлотуристи з тагілів раптом ні? Та й від показушного благоустрою очі на лоба лізуть. Болю в душі. Хтось із болем у душі сприймає будь-яке нововведення. Щойно вишка посеред села з'явилася стільникового зв'язку. Воно, звісно, може непогано, бо буде нарешті зв'язок. Але вишка на дитячому майданчику, ну, якось дивно. Ні, не дивно. Бо чхала путінська шобла на ваших дітей. Ті вежі, вони взагалі не про вас ставлять, а для військових потреб. Окупанти звели вже понад 100 кілометрів фортифікацій, зокрема й на території заповідників. Ну а щоб люди там не ходили, обмежили відвідування і зробили його платним. Пропагандисти он вже не знають, як виправдовувати окупаційну владу. Апукський природний заповідник, який закрили від людей, тим самим зберігають популяцію місцевої флори та фауни. Багато жителів обурюється, що от раніше я ходив там, а тепер не можна. Ну, стежки там визначені для відвідування є. Але тепер буде менше сміття, бо раніше ми, коли приїжджали, це був жах. Якщо чесно, люди ставляться дуже паскудно до природи. Залишають свої серветки, папірчики, пакети. Не знаю, що треба зробити, щоб люди перестали смітити та паскудити. Ну, це понаїхавші добре вміють. У Ялтинському заповіднику примудрилися вкрасти 2 лебедів, яких згодом зооактивісти відшукали у якійсь приватній садибі. А із заповідника Асканія-Нова на тимчасово окупованій Херсонщині окупанти вкрали зебр, бізонів, коней Пржевальського та оленів Давида, одного з яких травмували і вбили при перевезенні. Везли нібито в окупований Крим, а насправді до Ростову. Та до півострова доїхали і інші тварини. Їх теж вкрали, але перемістили до приватного кримського зоопарку, яким володіє місцевий бізнесмен-колаборант. У вас є справка? Яка? Що ви не верблюд, пан Гімалайський? Росіяни знищили Херсонес-Таврійський, єдину на півострові пам'ятку світового значення. Покрали фрески, посуд, предмети побуту та ікони. Натомість возвели амфітеатр Новобуд для концертів якихось там Газманових. Це один з важливих витоків нашої духовності. Духовні далі нікуди. Вбивають, грабують і нищать природу. Після підриву росіянами Кахопської дамби півострову загрожує вододефіцит.
Екологи вже повідомляють про засолені ґрунти, знищення унікальних флори та фауни, а кримчани ті невеселі новини снігом заїдають через регулярні відключення води. Вже три сутки ні. Другу добу немає води. Пройшовся по всьому мікрорайону. Немає жодної бригади, яка б щось робила. Поки немає води, котрий день у Севастополі, зате є сніг. Набираємо відерця просто з машини. Ось уже трохи назбирав, але туча залишилося. Збираємо воду. Ні та, ні другої. Води немає, ні тієї, ні іншої. Немає і не буде. Їздимо митися раз на тиждень в Алушту до друзів. А окупанти пиляють бюджет на широко розрекламованому будівництві очисних споруд. В один лише Севастополь понаїхало понад 200 тисяч росіян. Відповідно, і лайна стало вдвічі більше. Та місцеві запевняють, що виділені гроші уже успішно розкрадені. Очисні споруди масово недобудовані на Південному березі, тому що компанія банкрут. Крали, як зазвичай. Почалося все ще у 2018-му. Відтоді ці проекти недолугі перезамовляли і перероблювали, підрядники раптом банкрутіли, і терміни завершення будівництва рік за роком переносилися. Та віз і нині там. Ну і запашок сьогодні. Ну і запашок сьогодні. Це ялтинські очисні споруди у Відрадному. Просто в'їдливий сморід. Подивіться, ось труба, з якої каналізація тече прямо в море. В коментарях пишуть, що кількість таких труб на кримських пляжах не зменшується. Торік в окупованій Ялті забороняли купатися. І цьогоріч те саме. Пляжі закрили для купання від окупованих Оріанди до Форосу через аварію на колекторі. У Ялті заборонили купатися в морі. У Ялті в місті впадання річки Водоспадної та біля причалу номер 9, у місті впадання річки Бистрої. Обмежувальні заходи буде знято після отримання негативних результатів лабораторного дослідження якості морської води. У Місхорі, коли піднімаєшся вгору до ринку, від цієї річки такий сморід стоїть. Скоро на море можна буде тільки здалеку подивитися. Стічні води, бруд, і ніхто з цим не бореться. То де ж те покращення? Ну як де? У кишені путінського дружка Ротенберга і його постіпак, які записалися у підрядники на будівництві очисних споруд. Та ця кримська вакханалія не може тривати вічно. Взагалі не хочу їхати із Криму. А доведеться. Будете засмагати, як оцей от стрінгоносець у себе на російському асфальті. Мені поліцію визвати? Мені поліцію викликати? Давай, викликай! Я тебе зараз пару раз стукну, що було за що викликати. Ану, йди сюди! Не чіпай мене! Геть! Геть з України, москальний красивий!